Але нещуток знає, як то почуватися у колісному кріслі. Уже більше двох десятків літ дівчина пересувається саме в такий спосіб. Втім, це не обмежує її у громадській діяльності. Вона займає активну життєву позицію, бере участь у різних заходах та й сама є ініціаторкою багатьох. Останнє, що зробила, провела опитування. Отримала результат того, що люди розуміють, що доступності в нас в місті немає, але вони думають тільки з позиції візочників, що от на коляскі це важко зробити. Але ж у нас є ще і зі вадами слуху, зору, є літні люди, їм теж потрібна доступність. Хтось в коментарях мені написав під моїм постом, що у нас є низькополий транспорт. Так, він є, але ж до зупинки дістатись неможливо. Неможливо з цієї зупинки пересісти в цей транспорт. Та й люди, в принципі, не розуміють, що треба не займати місця для людей з інвалідністю. І в цьому є проблема. Доступність – одна із найважливіших проблем для маломобільних груп, наголошує активістка. Бо ж для багатьох їхній світ закінчується за порогом рідної хати, як, власне, і для самої Али. Дістатися до магазину чи ж до іншої установи дівчина не може без сторонньої допомоги. Поруч завжди її мама. Вона без чужої допомоги, сторонньої, вона не може поїхати. І супроводжуючі її треба везде і всюди. Вона нікуди не може ні в магазин заїхати, ні хліба купити. Ну, вона нікуди, дорогу навіть переїхати також. Про доступність сьогодні говорять багато, а роблять мало, каже Алла. Практично на кожному кроці бар'єри – на вулицях, в транспорті, в закладах та установах. Проблема на проблемі. Ми, звичайно, розуміємо, що вирішити їх за один день неможливо. І на це потрібні кошти, і час. Але все ж таки після опитування я зрозуміла, що для того, щоб у нас з'явилася доступність і кошти, спочатку треба переусвідомити те, що відбувається, те, хто ці люди і для чого їм це потрібно. Навіть виникали ідеї вже зробити такий, як флешмоб, і запросити наших чиновників і можновладців, да й простих звичайних людей, спробувати себе на візку, дістатися до магазину, зайти в адміністративну будівлю. Можливо, тоді у нас зміниться ставлення і зрозуміння того, для чого потрібна доступність. Доступність у місті наразі моніторить робоча група, створена при мерії наприкінці минулого року. Дивляться медичні установи, спортивні споруди, пішохідну інфраструктуру та проводять аудит доступності соціальних сервісів. Діє сьогодні і програма, яка передбачає доступність. Та, на жаль, фінансування вкрай обмежене. Питання доступності у нас воно дуже актуальне, враховуючи, що на протязі 30 років, на жаль, питання не вирішувалося 100% тільки тому, що немає достатнього фінансування як з держави, так і з бюджетом місцевого. Хочу сказати, що питання ми тримаємо постійно на контролі. Всі наші об'єкти соціального напрямку, вони у нас стоять в переліку, ми контролюємо постійно, що відбувається там, наскільки продвигається той чи інший проєкт по безперешкодному доступу. Наразі у місті, кажуть, соцуправління опікується питаннями забезпечення технічно-реабілітаційними засобами, встановленням електронних кабінетів та удосконалюють спільно з активістом Олегом Шемчуком мапу доступності. І мріють, що в недалекому майбутньому все-таки до питань доступності та безбар'єрності держава обернеться обличчям. Бо сьогодні на території громади лише 30% об'єктів, які задовольняють попит маломобільної групи населення. Наталя Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні».